Вітаю! В ефірі новини АТН. У студії Христина Сика. Коротко про головне. Думав, може їх ще не закрити. І в цей момент сильний поток води вирвав всю ливневу каналізацію. Потоп в Немишлянському районі. Через сильний дощ частину приватного сектору затопило водою та сміттям. Люди нарікають на засмічену канаву для стічних вод. Переключились на меня, дескать, выключи камеру, почему ты снимаешь. Вот. И я представился журналистом, продолжал видеосъемку. Попытки были у меня телефон выбить, толкания всякие. Під Харковом конфлікт на дорозі після ДТП завершився стріляниною. Поліція відкрила кримінальне провадження. Певні моменти. Наразі складно досконально підтвердити якимось там справками, довідками чи трудовою книжкою Георгія Жукова. Все в рамках судового засідання. Представники, які представляють інтереси міської ради в рамках цієї справи. Жуков чи Григоренко. У Харкові продовжили слухати справу про повернення проспекту Григоренка імені радянського маршала Жукова. Позивачі кажуть про затягування справи. Тепер детальніше. Вихідними через потужні зливи мешканці приватного сектору у Немишлянському районі Харкова опинилися у скрутній ситуації. Через те, що зливова каналізація тут вже з десяток років не працює як треба, людям позаливало двори та позмивало городи. Наприклад, на вулиці Печенійській мешканці багатьох будинків взагалі опинилися у пастках, бо не могли вийти з хат, доки вода хоч трохи не спала. Кажуть, її рівень сягнув більш ніж півметри, а подекуди вона ледь не просочилася навіть до їхніх помешкань. Горщики з квітами плавають по воді, а там, де росла городина – водоспад. Такі наслідки учорашньої зливи по вулиці Печенійській, що в Немишлянському районі Харкова. Ось все, що залишилось в нашому городі. Відра з водою, віники та резинові чоботи досі стоять у дворі будинку, де мешкає Олег. Ліквідувати наслідки стихії разом з дружиною довелось аж до 4-ї години ранку. Води, кажуть, було по коліно. Дзвонили в службу спасіння, ну, приїхали. Комунальщики їхали відкачати воду 2 години. Приїхали, коли вже практично все йшло само. Всьому виною ось ця канава зі стічною водою. В її верхню частину вклали трубу, нижня функціонує ось так. А при сильних опадах потік води просто затоплює прилеглі будинки. Сусідка пише, постійно дзвонить, намагаємося боротися, особо результату немає. Приїдуть, чуть-чуть почистять канаву і все, і уїжджають. Стічна вода з Московського проспекту. Вода тече, намиває пісок, грязь, плюс верхні жителі бросають в канаву весь мусор строїтельний, бросають все подряд. Вчора приплила міжкімнатна дверь і двері від холодильника. Межує із цією канавою будинок, де мешкає Дмитро. Подвір'я чоловіка постраждало чи не найбільше. Усюди багнюка, мул та будівельне сміття, яке викинуло з ливнівки. От кількість води на участку. Тобто це у мене все во дворі, я кажу, що добре, що не війшло в дім. І така картина тут спостерігається ледь не після кожного дощу протягом кількох десятків років. Напередодні ще б трохи, і вода потрапила б до будинку. Менше пощастило гаражу, проте туди чоловік поки навіть боїться зазирати. Води була ось цей турель, тобто воно не вистачило, щоб туди війти. Дмитро каже, навіть намагався зміцнити канаву, коли почався буревій. Проте потік води був занадто сильний. Вона почала проходити от в щелі сюди, заходити. Я думав, може їх ще не закрити. І в цей момент сильний поток води вирвав всю ливневу каналізацію. Добиваються вирішення проблеми місцеві мешканці вже декілька років, проте отримують лише тимчасові результати. Сьогодні на місці працюють комунальники, чистять канаву від сміття.
Вот сегодня был бригадир с дорожной линевки, как они там правильно называются. На данный момент будем снимать заборы, чтобы они хотя бы смогли загнать блоху и погрузчика, чтобы хотя бы углубить ливневку. Но по хорошим делам нужно ставить опалубку. Опалубку никто финансировать пока не хочет. Поки ж люди прибирають двори від сміття, на це піде щонайменше декілька днів, та навіть бояться думати про можливі дощі. Христина Асика, Владислав Самойлов, агентство телевидения новости. Під Харковом ДТП завершилась стріляниною. Пригода сталася в Пісочині за участі водія автівки та місцевого журналіста. Керманич потрапив в ДТП, а журналіст почав це знімати. Власник автомобілю поводився агресивно та спробував завадити зйомці. Тоді й пролунали постріли. Постріли в Пісочині пролунали напередодні, близько 10-ї вечора. Ірина мешкає в будинку на вулиці Набережній. Останні події жінку по-справжньому шокували. Каже, сутички та конфлікти в їхньому районі бувають, а от постріли лунали вперше. Ні, я, чесно говоря, взагалі такого не слышала і була в шокі. Ну, я знаю, що да, з бітами бувають, ребята там біту достають із машини, але так, щоб пістолетом, ні. Ну, да, страшно. Честно говоря, это ж мы не знаем, у кого лежит этот пистолет. Может быть, у каждого второго. Сутичка сталася між водієм автівки та місцевим журналістом. Керманич Тойоти сів за кермо п'яним, не впорався з кермуванням та врізався в стовп. Журналіст проходив повз, а побачивши аварію, почав її знімати на телефон. Власнику автомобіля це не сподобалось. Він спробував завадити зйомці, а на допомогу йому прийшли друзі. Аби заспокоїти агресивно налаштованих людей, Едуард дістав зброю та вистрілив вгору. Увидів агресивних людей, троїх, у которых уже был перед этим конфликт с человеком, тут находился какой-то человек. Ну и потом переключились на меня, дескать, выключи камеру, почему ты снимаешь. Вот. И я представился журналистом, продолжал видеосъемку. Попытки были у меня телефон выбить, толкания всякие. Я держал на расстоянии людей и предупредил, что я могу применить оружие, если будет продолжаться их преступные действия. Місцеві мешканці про подію знають небагато. Кажуть, з вікон власних квартир бачили поліцію та чули крики. Але вийти та дізнатися, що відбувається поряд з їхнім будинком, не наважились. Там, коротше, так вийшло, що мужик, випивши був, влетів в стовп. І потім приїхала міліція, і він з міліцією почав дратися. І один із міліціонерів вистрілив в землю, а второй його вирубив. Із-за цього такий розклад був. Я слышала только шум, но слышала выстрел, слышала крики, ничего более подробно не знаю. Один выстрел был? Несколько, где-то три, наверное, было, два, где-то так, но я точно не помню. Натомість в поліції повідомили, під час конфлікту ніхто не постраждав, а на водія легковика правоохоронці вже склали протокол. Відносно водія легковика «Тойота» поліцейські склали адміністративні протоколи за статтею 124 та 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення. На даний час інформація про події внесена до єдиного обліку заяв і повідомлень. Всі обставини події з'ясовуються. Ще одна ДТП сталася на трасі Куп'янськ-Кругляківка. Там посеред дороги перекинувся КАМАЗ. Цього разу знадобилась допомога рятувальників. З автівки почало витікати паливо, тому була загроза виникнення пожежі. Загалом за минулі вихідні патрульні отримали повідомлення про 36 ДТП та виявили 26 водіїв з ознаками алкогольного сп'яніння. Олена Клименко, Роман Деніщук, агентство телевидения новости. Вимагали іншого суддю та певні, що посади Георгія Жукова неможливо встановити без історичної довідки. У Харківському окружному адміністративному суді продовжили слухати справу про повернення проспекту Григоренка імені радянського маршала Жукова. Це рішення Харківської міськради оскаржують представники двох політичних сил та двоє депутатів міської ради. Коли очікується рішення у справі, знає моя колега Юлія Губська. Харків'янка Олена мешкає на проспекті, чия назва вже втретє стала предметом судового розгляду. Жінка певна, що радянським топонімом не місце на мапі Харкова, тож намагається не пропускати жодного судового засідання. За останній місяць навіть у тролейбусах почали казати, що зупинка, остановка, проспект маршала Жукова. Раніше говорили правильно, Петра Григоренка. Справу слухають в Харківському окружному адміністративному суді.
На початку засідання представники Харківської міськради просять відводу судді Катерини Севастьяненко. Все через те, що минулого засідання без них слухали думки позивачів. А причини, що їх назвали представники мерії, щоб не перейти до суду, суддя вважає неповажними. Суд позбавив можливості представника відповідача виступати під час розгляду справи по суті, надавати пояснення, викладати правову позицію, задавати питання позивачам, обмінюватися репліками із позивачами тощо. Позивачі у справі проти відведення судді Катерина Севастьяненко виносить рішення безпосередньо у судовій залі. Задоволено про питання представника Харківської міської ради про відвід головочих судді Севастьяненко від 7.06.21 справи 520.30.34.21 відмовити. Позивачі вважають, що клопотаннями на кшталт встановлення ролі Георгія Жукова у Другій світовій війні представники мерії штучно затягують розгляд справи. Працівники юридичного департаменту Харківської міськради від коментарів утримуються. Якщо дуже там прискіпливо відноситись до вимог законодавства, то певні моменти наразі складно досконально підтвердити якимось там справками, довідками чи трудовою книжкою Георгія Жукова. Проте є всі необхідні інструменти процесуальні, письмові докази та пояснення сторін, які в повній мірі обґрунтовують нашу позицію, обґрунтовують незаконність оскарженого рішення Харківської міської ради. Все в рамках судового засідання. Представники, які представляють інтереси міської ради в рамках цієї справи. Наступне засідання у справі має всі шанси стати останнім. Тоді ж суд винесе рішення, чи порушила Харківська міськрада закон про декомунізацію. Юлія Губська, Олександр Донченко, агентство «Телевідня новості». В ефірі новини АТН. Дивіться далі у регіональному випуску. Ці сценарії та взагалі наближені до реальних подій, які виконують наші бійці з Національної гвардії України, Збройних сил України на нашому сході. Я вважаю, що це більш доцільно таких практичних навичок. Затримання злочинців зі зброєю, гасіння пожежі та ліквідація аварії з витоком хімічної речовини. На Харківщині відбулись масштабні навчання Нацгвардії, поліції та рятувальників. Сейчас мы чувствуем себя в безопасности, более-менее спокойно. С малышом все в порядке, он себя чувствует хорошо. Понад дві години тримав мачете біля горла екс-дружини. На Харківщині чоловік взяв у заручники колишню дружину та маленького сина. С какой-то стороны радость, потому что наступит новый этап в жизни, уже институт, взрослая жизнь, а с другой стороны, я буду скучать по учителям, и все-таки здесь зародилась дружба, і не хочеться, звісно, відпускати це все. У Харкові для випускників шкіл пролунав останній дзвоник. Цьогоріч попрощалися зі школою 8 тисяч випускників. Подробиці у регіональному випуску за кілька секунд. Технічне удосконалення і відпрацювання взаємодії сил. На Харківщині відбулись масштабні спільні навчання нацгвардійців, поліції та рятувальників. Сценарії засновані на реальних подіях та максимально наближені до реальних умов, наголошують у Міністерстві внутрішніх справ. Схожі навчання вже відбулися у Сумській області, планують їх проводити і в західній частині України. Як відпрацьовували навички харківські бійці, бачила Лариса Говина. На полігоні, де проходить активна фаза тактико-спеціальних навчань, демонструють сучасні зразки озброєння, які використовуються в Україні. Серед них – новітня снайперська гвинтівка «Барретт», інтегрована зі ствольною коробкою, ємність – 10 патронів. Вона дуже проста у використанні, кажуть військові, але надпотужна. Вони звичайного калібру і призначені для знищення живої сили противника. Ця гвинтівка, вона має калібр 12,7 мм. Вона дуже потужна, дуже потужний боєприпас. І боєприпас цієї гвинтівки, він здатний пробити бетонне перекриття або стінку з цегли.
Поруч із новітніми зразками зброї – демонстрація сучасної техніки, а також організація харчового блоку в польових умовах – від випічки хлібу до приготування інших поживних страв. Усе, аби у бійців було багато сили для виконання бойових завдань. Кашу розсипчасту – це зробили пасировку та закинули вже м'ясо. Ну, повинна бути дуже смачна та калорійна. Тому це є найголовніше. Поряд розгортається активна фаза навчань. За легендою, спочатку на блокпосту затримують злочинців, які намагалися провести зброю та вибухівку. Однак за мить на блокпост нападають диверсанти. Без підкріплення не обійтись. Завдання виконано успішно. Противник спочатку відступає, але продовжує боротьбу. Диверсанти підпалюють траву та дерева. Виникає пожежа, яка поширюється на 5 гектарів. Залучаються вогнеборці із авіацією. Пожежа ліквідована, але розслаблятися зарано. Диверсанти провокують аварію на аміакопроводі із витоком хімічної речовини. Працюють піротехніки, радіаційна та хімічна розвідка. Противники намагаються втекти від переслідування спецпризначенцями. Група швидкого реагування не дає їм жодних шансів. Завдання виконано, втрат та поранених немає. Цей сценарій та взагалі наближений до реальних подій, які виконують наші бійці з Національної гвардії України, Збройних сил України на нашому сході. Я вважаю, що це більш доцільно таких практичних навичок, бо в майбутньому вони допоможуть нам більш доцільно командувати нашими підлеглими. Участь у навчаннях на Харківщині взяли майже 500 представників підрозділів Національної поліції, Державної служби з надзвичайних ситуацій та Національної гвардії України. Сьогодні всі підрозділи приймали участь. У мене як командувача є ряд зауважень. Я, звичайно, їх на підведенні підсумків і на розборі навчань оголошу. Але в цілому видно, що особовий склад мотивований. На Харківщині орієнтовно з осені буде чергувати гелікоптер, який будуть використовувати у медичних цілях. У Державній службі з надзвичайних ситуацій кажуть, що їхня мета – накрити авіаційними засобами всю територію України. Не тільки для моніторингу та гасіння пожеж, а й для транспортування хворих. У складі ДСНС ми сьогодні маємо всього 26 авіаційних засобів, із них 13 ті, які працюють постійно, інші знаходяться в резерві. Що стосується французьких вертольотів, то на сьогоднішній день ми маємо вже 6 сучасних французьких вертольотів «Супер Пума», які виконують завдання як з моніторингу, так і з гасіння пожеж, порятунку. За словами міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, паралельно з технічним удосконаленням дуже важливо створити взаємодію сил, особливо у прифронтових регіонах, які межують із Росією. Газ все ще транспортується в Європу по нашому газопроводу і має транспортуватися некоторе время далі, а потім наверняка Путін захоче газ пустити в обхід України. Поэтому мы ожидаем, что никто не станет ждать. Мы ожидаем, что будут провокации и будут попытки терактов на наши участки газопровода. Информации разведорганов у нас достаточно. И поэтому мы, исходя из этого, просматриваем разные сценарии и усиливаем реагирование, в том числе по объектам критической инфраструктуры, газовой инфраструктуры. Наступні навчання відбудуться у Маріуполі, а потім на Західній Україні. Лариса Говина, Андрій Руденков, агентство телевидения новости. На Харківщині у селі Гайдари чоловік взяв у заручники колишню дружину та маленького сина. Біля горла екс-коханої понад 2 години тримав ніж. Група оперативного реагування вмовляла чоловіка не робити лиха. На місце приїхало все керівництво главку поліції, КОРТ, і врешті-решт вони звільнили заручницю. Гайдари – півсотня кілометрів від Харкова, бідненька мазанка на краю села. Ось, що за її вікнами відбувалося вночі кілька днів тому. Молодий чоловік тримає ножа біля горла жінки та плаче, благає. Він однією рукою продовжує притискати мачете до шиї, іншою втирає їй сльози.
Ось вона, зброя вилучена згодом як речовий доказ. У будинку безлад. Їхнього 4-річного сина на цей момент матір-заручниці, яка живе з ними, вхопить і втече світ за очі. Які там у них взаємовідносини були, то його знає. Ну, бачила, на машині приїхав, поїхав. Вона не скаржилася, щоб він там її бив, якось ображав? Знаєте, ну, сім'я є сім'я, ніхто ж не, туди не лізе. По селі про те, що Олена з Дмитром розійшлися кілька місяців, тому ніхто й не знав. Тепер переповідають, заскочив тоді дружину на гарячому. Пішов, але забути і викреслити з життя так і не зміг. Це, ну, родина як родина. Звичайна сільська родина. Молоді. А він, щоб п'яний був, бачили не колись? Бачили. Ні. І скандалів, сварок він такого? Він рідко приходив, рідко. А ну, він в Змійові десь працював. Поліцію викликала до села Оленина подруга. Група оперативного реагування, приїхавши на місце, понад 2 години проводила перемовини. Намарно. Прибуло все керівництво обласного управління поліції. Вимоги, що висував правоохоронці, не озвучують. Кажуть, надто особисте. І мотивом вважають знову ревнощі. Вимоги змінювались. В послідуючому прибули співробітники батальйону спецпризначення «Корт». Спецпризначенці звільнили заручницю. Ані в неї, ані в її колишнього ушкоджень нема. Чоловіка одразу ж затримали. Зараз в хаті, де напередодні розгорталася спецоперація, сама лише бабуся, що тікала з онуком. З будинку не виходить. А дочки нема вдома? Вона в поліції. В поліції? Олена сьогодні дає чергові свідчення слідчим. Її колишньому тепер загрожує до 15 років тюрми. Зараз ми чувствуємо себе в безпеці, більш-менш спокійно. З малышем все в порядку, він себе чувствує добре. З Дмитром вони прожили 5 років. Про причини конфлікту жінка також воліє не говорити. Певнить, суперечок через дитину не мали. Я знаю, що у нього є любовник. Я не можу. Я старався, але я не можу так. Все. Ревнощі були, але геть не невірність, наполягає затриманий Дмитро, спонукала його того вечора взяти ніж і тримати колишню в заручницях. Мовляв, вже більше тижня, як жінка не давала йому бачитися із сином. І він зірвався. І я не знаю, чому, я не знаю, як, я сорвався і поїхав туди. І наділав те, що наділав. Я побачив дитину, він підбіжав до мене, але я вже був не в собі, скажімо так. Найближчі 2 місяці сина Дмитро не побачить. Суд ухвалив заарештувати його на час розслідування. Ганна Іванова, агентство телевізійної новості. Творчі номери і вальс, а потім для одних учнів – канікули, а для інших – підготовка до вступу у виш. У харківських школах пролунав останній дзвоник, в тому числі для 8 тисяч випускників. Минулого року через карантин школи проводили свято для учнів онлайн або окремо у кожному класі. Цьогоріч у навчальних закладах відбулися урочисті лінійки. Увага! Увага! Корабель дитинства – вирушає захоплюючу подорож у літо. Цього року не в онлайн-форматі, а в звичному режимі. Із урочистою лінійкою, танцями та привітаннями. Останній дзвоник пролунав вихідними в усіх школах Харкова. Для більшості школярів він став завершальним акордом навчального року перед канікулами, а от для 11 класів – остаточним прощанням зі школою. Скоріше смішані чувства, тому що з якоїсь сторони радість, тому що наступить новий етап в житті, вже інститут, взрослая життя, а з іншої сторони – ну, я буду скучати по вчителям, і все-таки тут зародилась дружба, вот. І не хочеться, звісно, відпускати це все. На самом деле, двоякі відчуття, все-таки останній дзвінок, і грустно, тому що буду розставатися з усіма друзями, учителями. Один із найбільш зворушливих моментів – прощальний вальс. Випускники говорять, репетирували його більше місяця, аби танок вийшов ідеальним. Року навчання у школах міста завершили більше 10 тисяч учнів 9 класів, а також майже 8 тисяч 11-класників. Школа – це перший шаг, але без цього першого шагу не буде нічого. І сьогодні, коли я виступав перед нашими випускниками,
Я им сказал, что с момента прозвучавшего звонка, последнего звонка, они вступают в взрослую жизнь, и они, конечно, должны быть успешными, самодостаточными людьми. А для этого у них все есть, и то, что они рождены в городе Харькове, это счастье. В середині червня випускники напишуть останні тести основної сесії зовнішнього незалежного оцінювання. А наприкінці першого місяця літа по всій області вони відгуляють свої випускні вечори. Лариса Говина, агентство телевидения новості. У другий тиждень літа погода в Харкові буде теплою, але не спекотною. Дощі, за прогнозами синоптиків, не припиняться, також можливі грози. На Харківщині у вівторок, 8 червня, буде хмарно. Вдень короткочасний дощ та грози. Синоптики прогнозують до 23 градусів тепла, вночі температура повітря опуститься до 10. У середу сонце інколи визиратиме, за хмар дощитиме. Очікується гроза. Температура повітря вдень 19-24 градуси, вночі до 15. 10 червня у четвер хмарно, вдень невеликий дощ, місцями гроза. Повітря прогріється до 24 тепла, вночі 10-15 градусів. У п'ятницю очікується мінлива хмарність, вдень невеликий короткочасний дощ і гроза. Температура повітря вдень 26 тепла, вночі до 16. Ви дивилися новини АТН, більше повідомлень на нашому сайті atn.ua. У студії працювала Христина Асика. На все добре. Наталі Болгар. Жіноча класика для тебе. Успішної та сучасної.